Шанувати пам'ять загиблих у Польщі в селищі Павлокоми відбулася панахида за українцями, котрі загинули під час етнічної чистки 1945 року. Тоді загинули 366 людей. Врятуватися вдалося лише 38. 1945 року солдати польської армії Краєвої зганяли українців до церкви, потім голими вели на розстріл на місцеве кладовище. Довгий час ніхто не знав точне місце поховання розстріляних людей. В 2006 році в Павлокомах встановили пам'ятний меморіал. Більше 500 українців приїхали до Польщі на панахиду. Розстріляних закопали в трьох ямах, на місцях яких зараз хрести.